Добрий вечір у Києві. 19-та СТН. Про найважливіші події середи. У студії для вас працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. Дивіться у випуску. 78 мільйонів гривень на укріплення Києва. Влада планує комплексні протисувні роботи. П'яні є, алкоголю немає. Більше тижня діє заборона на продаж спиртного у МАФах. Чи дотримуються закону? Клієнтам банку «Хрещатик» почнуть повертати заощадження за 3 тижні. Як дізнатися про початок виплат? З турботою про кожного «Укрпошта» підлаштовує свої відділення до потреб людей з інвалідністю. Першим модернізували головпоштамт. Троє українських військових загинули і 5 зазнали поранень, один у тяжкому стані. Такі наслідки обстрілів Донецького напрямку під Зайцевим минулої доби. У бліндаж з новоприбулими вояками потрапила міна. Хлопці навіть не встигли повоювати, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук військовий кореспондент Роман Бочкала. Протягом дня позиції сил АТО обстрілювали 11 разів. За повідомленням штабу, складна ситуація утримується на Донецькому та Маріупольському напрямках, особливо у районах Авдіївки та Мар'їнки. Україна виконає усі зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, запевнив сьогодні під час брифінгу прем'єр Володимир Гройсман. Співпраця з головним кредитором України МВФ є необхідною, бо дозволить зробити країну сильнішою зі стабільною економікою і адекватними соціальними стандартами. І хоча у цьому напрямку доведеться приймати чимало непопулярних рішень, зокрема і щодо вартості газу, усе ж цей план реформ працюватиме на Україну, зазначив очільник уряду. Є угода, яка підписана Україною і Міжнародним валютним фондом. Ця угода передбачає ряд завдань, які потрібно виконати. Функція уряду і завдання уряду – сумлінно виконати ті зобов'язання, які взяла на себе Україна. Крапка. Друга позиція. План взаємодії з МВФ – це не план МВФ, це український план. І реформи, які нам потрібно робити, і на превеликий жаль, вони є болючими. 78 мільйонів гривень виділила цьогоріч столична влада на протисувні роботи. У планах провести комплексні роботи на проспекті Лобановського, вулиці Радченка та ще на 10 сувонебезпечних ділянках Києва. Як відбуваються укріплювальні роботи, бачив Богдан Бур'яненко. Будинок на проспекті Лобановського, 14, і його підпірна стіна – неначе льодовик і айсберг. Після суву 1 грудня минулого року висотка стоїть непорушно, а от підземна бетонна конструкція потроху віддаляється від нього. Втім, фахівці заспокоюють – загрози мешканцям немає. Можна сказати, що здання стоїть стабільно. Переміщення, якщо є, то це сезонне, яке, в принципі, характерно будь-якому сражению. Незадовільний стан підпірної стінки – одна із причин аварії, адже її збудували з порушеннями. Старі підпірні стіни не відповідали розрахунку. Вони були поставлені, ну, як скажемо, як бордюрчик, тільки називається, що він на сваях. Тому при насиченні ґрунта і першому вже підвіжці вони легли. Уже нині на схилі з'являється нова протисувна споруда. Наразі працюють на нижній частині. Кількарівневу стіну завершать за 2 місяці. Ми терміново відцілили цей будинок, вивчили, загрози нема. Зараз всі знов повернулись до цього будинку. Але наше ключове завдання – зробити так, щоб ніякої загрози мешканцям не було. Інший об'єкт – Насовській балці. Схил тут почав рухатись ще 5 років тому. Наразі пагорб вдалося стабілізувати. Підземні стіни тут збудують до середини вересня. Схил навис над котельнею і над магістральними трубопроводами теплозабезпечення. Тобто фактично руйнація склону призвела б до того, що припинилося б теплопостачання всього Солом'янського району. Цього року почнуть спорудження стабілізуючих конструкцій біля озера Глинки. Там також прокладені магістральні трубопроводи, пошкодження яких призведе до техногенної катастрофи. Однак спочатку визначать виконавця робіт. Буде проведено тендер і вже в цьому році ми розпочнемо роботи по озеру Глинка. Тобто роботи цього року тільки будуть розпочати, там достатньо масштабні роботи. На цей рік заплановано 30 мільйонів гривень на виконання робіт по озеру Глинка. У столиці близько 140 місць, які перебувають під загрозою сувів. На 10 зафіксовано рух ґрунтів. Саме такі об'єкти стабілізуватимуть у першу чергу.
Багато років не звертали увагу на це, і сьогодні в місті Києві 140 небезпечних об'єктів. Там, де будуються будинки, потрібно чітко вивчати перед тим, як будувати, робити все для того, щоб ніякої загрози мешканцям ці схили не несли. Також проведуть укріплення схилів Батиєвої гори і біля пішохідного мосту. Богдан Приненко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». Віталій Кличко прокоментував сьогодні конфлікт, що виник між мешканцями вулиці Здолбунівської та забудовником, який наразі вже почав засипати ґрунтом місцеву водойму для зведення будівлі. На думку мера, треба знайти компромісний варіант у переговорах, адже у протистоянні беруть участь мешканці, що живуть на вулиці Здолбунівській, і люди, які розраховують отримати житло у будинку, що зводиться. Мер нагадав, що землю забудовникові виділили офіційно на конкурсі минулого року. Фірма, яка зараз реалізує проект, взяла на себе зобов'язання виділити чималу кількість квартир у будинку потерпілим в афері «Еліта-центру». Наше завдання зараз – сісти разом, проговорити, пояснити людям, які там живуть, яка інфраструктура буде, що там буде і що отримують мешканці інших прилеглих будинків. Нам не потрібно ніякого фізичного протистояння. Будь-які спори і конфлікти нам потрібно розв'язувати ці вузли, сісти, проговорити, знайти компромісне рішення і тільки в цьому напрямку рухатись. Загалом про конфлікти із забудовниками, житлові афери, проблеми благоустрою та паркування Віталій Кличко розповів докладно журналістам СТН. Розлоге інтерв'ю мера Києва дивіться на телеканалі «Київ» о 20:45. Серед прокоментованих питань, зокрема, проблеми корупції, складної криміногенної ситуації у столиці, питання взаємодії київської влади із новим урядом і багато іншого. Обов'язково подивіться сьогодні о 20:45 інтерв'ю Віталія Кличка про актуальне і наболіле для киян. Уже більше тижня у столиці діє заборона на торгівлю алкоголем у МАФах. Відповідне рішення 12 квітня прийняла Київрада. Чи почали вже підприємці прибирати з полиць алкоголь та хто буде за цим стежити, дізнавались наші журналісти. Практично щодня поліція стикається з нетверезими порушниками закону. Кажуть, 80% правопорушень здійснюються саме у стані сп'яніння. Тому правоохоронці сподіваються, що ініціатива міста заборонити продавати алкоголь у МАФах допоможе покращити ситуацію. Я спілкувався з поліцією, вони дуже вдячні. Багато скарг від киян приходять про те, що є наливайки і біля МАФів створюються, особливо ввечері, так зване компанії, які розпивають спиртні напої. Те, що місто також з цим бореться, для нас надзвичайно приємно і добре. Тому що ми як поліція, ми знаємо, самі постійно зустрічаємося з цією проблематикою, тому що дійсно більшість злочинності, яка вчиняється на вулиці, вона вчиняється або в стані алкогольного сп'яніння, або через те, що там потерпілі дуже часто в стані алкогольного сп'яніння. Тобто це грабіжі, крадіжки, вони вчиняються дуже часто по відношенню до п'яних осіб. Вільний доступ до алкоголю на вулицях міста вже давно турбував містян. Основою рішення Київради стали саме масові скарги людей до поліції. Менше хуліганств, так як я проходив практику в суді, видно багато діл, іменно зв'язаних з алкоголем. Алкоголь вреден сам для організму, плюс меньше молодежь пьет, тем лучше. Много людей несовершеннолетних купляют в таких заведениях как бы алкоголь, и это более актуально на данный момент. Сейчас, если куплять в более обширных супермаркетах, проверяють документи, спрашивають. За словами експертів, нині молодь легко піддається згубним звичкам. І вільний доступ до пива цю статистику аж ніяк не покращував. Близько 15% підлітків взагалі зловживають слабоалкогольними напоями. А це, в свою чергу, згубно діє на юний організм. Слабоалкогольні насамперед впливають тим своїм хімічним складом, які туди ці барвники, там, консерванти там, і так далі. На жаль, у нас теж пиво, живого пива як такого немає вже практично. У нас це пиво пастеризоване з консервантами. Ясно, що воно добре не впливає. Рішення Київради про заборону торгувати алкоголем діє вже понад тиждень. Ми ж вирішили перевірити, чи почали зникати з полиць ці напої. Ви знаєте про заборону продажу алкоголю у МАФах? Нам ще не було такої вказівки. Не було такої вказівки? А від кого ви чекаєте вказівки? Від начальства. Від начальства? Безпосередньо начальство. Зрозуміло, дякую. Будь ласка.
Як ви бачите, поки що мафи не реагують на заборону продажу алкоголю. Більше того, щойно ми безперешкодно купили пляшку пива, до мафу привезли партію нової продукції. Наразі столична влада вирішує, як припинити продаж і контролювати процес. Допомагатиме місту і поліція. Кажуть, відтепер їм легше буде боротись із розпиттям алкоголю на вулицях. Поліцейські уповноважені реагувати, є стаття адміністративного кодексу 164. І ми можемо, в принципі, за цією статтею складати протоколи, і потім ці протоколи розглядає адмінкомісія при КМДА. Крім того, безумовно, вживання алкоголю в публічних місцях, на вулиці, ввечері, це теж це якби більше вже наша складова. Ненормальним, коли поліцейські, наприклад, штрафують особу за вживання алкоголю, а він вживає біля місця, де він його може купити просто і одразу. Тому такі проблеми мають вирішуватися тільки в комплексі. І те, що зараз цей комплекс є, це дуже добре. Поки що ж мафам дають місяць, щоб змінити своє функціональне призначення. Остаточного звільнення кіосків від алкогольних напоїв підприємцям не уникнути. Окрім цього, у планах міста взагалі заборонити продаж алкоголю у нічну пору в супермаркетах. Серед європейських країн, Сполучених Штатах така практика є, і ми повинні залучати найкращий досвід, який дасть можливість розвиватися нашому місту більш динамічно. Якщо ж у мафах і надалі продаватимуть алкоголь, на їхніх власників чекатиме відчутне покарання. Договір про сплату пайової участі можуть анулювати та навіть демонтувати тимчасову споруду підприємця-порушника. Вероніка Сектим, Михайло Встигнеєв, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Вкладникам банку «Хрещатик» почнуть повертати гроші орієнтовно за 3 тижні. Прогноз початку виплат – 12 травня. Про це поінформував уповноважений фонду гарантування та здійснення тимчасової адміністрації у банку «Хрещатик» Ігор Костенко. Реєстр вкладників фінустанови, які мають право на отримання гарантованої суми, вже опрацьований на 98%. І ще потрібно звірити інформацію щодо 7 тисяч вкладників, за якими виявили дублювання записів чи невідповідність даних. Про час та порядок виплат вкладникам повідомлять додатково на офіційному сайті Фонду гарантування вкладів, на веб-сторінці банку «Хрещатик» та у відділеннях фінустанови. «Укрпошта» підлаштовує свої відділення до потреб людей з інвалідністю. Модернізацію розпочали з головпоштамту. Що змінили і чи відповідають новації міжнародним стандартам, розповість Любов Кукла. Столичний головпоштамп обладнаний для людей з особливими потребами. Над усіма входами встановили спеціальні звукові орієнтири. Нанесли контрастне маркування на перешкоди, а також розмістили інформаційні позначки з напрямком руху. Кажуть, працювали за міжнародними стандартами. Це перше відділення, яке пристосовано для всіх верств населення і для всіх людей, які мають якісь вади здоров'я. Тобто тут і для людей, які мають вади з зором, з слухом, і інвалідів, які пересуваються на візках. Тобто для всіх споживачів, для всіх верств населення України це відділення пристосовано. Для візочників та людей на милицях обладнали спеціальні заїзди посилкової зали, де операційне вікно номер 4 повністю пристосоване, аби такі відвідувачі мали можливість отримати весь пакет послуг. Ми їм допомагаємо. Якщо хтось не бачить, ми заповнюємо бланочки. Все допомагаємо, щоб було швидше, надійно. Це перше повністю переобладнане відділення в Україні. Воно має стати гарним прикладом для інших організацій та установ, впевнені в адміністрації президента. Планували подібні новації, кажуть, давно, та одним з рушійних важелів стала гібридна війна на сході країни. Цей, начебто, непомітний крок, він надзвичайно значимий. В центрі Києва, на Хрещатику, з'явилася інституція, яка забезпечена правами для всіх. І сьогодні і мамочка з дитинкою на візку зайде сюди, і дитина з інвалідністю зайде, і юнак, який не бачить, і воїн АТО, який на протезі або на візку, зайде і зможе отримати обслуговування. Кошти на переобладнання витратили мінімальні. Головне, запевняють, вкласти душу і серце. Тож контролювати всі новації доручили саме людині з особливими потребами. Тепер уже є всі підстави для того, аби головний поштамп країни був позначений міжнародним символом доступності. Це відділення, воно, можна сказати, як взірцеве. Тут ми бачимо і звуковий, чуємо звуковий маячок, і є відповідний знак доступності міжнародний. Є пандус для забезпечення архітектурної доступності. Проведені, скажімо, навчання персоналу, проведено роз'яснення, яким чином навести комунікацію, наприклад, з людиною, яка не може говорити чи не чує. 80% відділень «Укрпошти» вже обладнані пандусами, а комплексні оновлення обіцяють зробити в усіх приміщеннях без винятку. Цьогоріч вже запланували зробити доступнішими 1000 відділень. Любов Кукла, Вячеслав Андичанський, телеканал «Київ».